А тепер про російських терористів на українському Донбасі. На сході продовжують стріляти. Загиблих протягом минулої доби серед наших бійців немає. Однак трьох захисників кулями та осколками таки зачепили. Вони зазнали поранень. З 18-ї години вчорашній вечір російсько-терористичні найманці продовжили ведення провокаційного вогню у напрямку наших позицій. На донецькому напрямку з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи обстріляли Опитне, Піски, Мар'їнку, Верхньоторецьке, Троїцьке та Авдіївку. На Луганському зарубки стрілецької зброї вели прицільний вогонь безпосередньо по наших позиціях у Новотошківському та Оріхово-Донецькому. О 22:00 в районі Оріхово-Донецького відбулось бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника кількістю близько 20 осіб. Противник отримав гідну відсіч і традиційно втік з поля бою. Волонтери не припиняють їздити у зону АТО до наших військових, тим більше, що у зв'язку із похолоданням бійці попросили утеплення. Хлопцям не вистачає зимового одягу та будівельних матеріалів. Волонтери із Сумщини знайшли можливість відправити на передову і те, і інше, а ще буржуйки на додачу. Усього більше 3 тонн вантажу. На даний момент йде зима, і зрозуміло, що треба теплі речі, якісь, не знаю, там, термобільйо, теплі берці, теплу форму. Ми веземо пенопласт, пену, буржуйки і запчасти на автомобілі. Також ж ми передаємо їм брус, передаємо їм гуманітарну допомогу в виді гвоздей, там всяких цемента, щоб вони там зробили якісь для себе укріпзання. Машина направляється в Широкіно і після Широкіно в Бугас. В Бугасі стоїть 72-я, а в Широкіно наші морпіхи стоять.